Шановні друзі, дуже гарний день сьогодні, четвер, дуже важливо в Україні виглядати патріотично. І це у повній мірі виконує водій елітного Hyundai з номером KLM. Він дуже патріотично виглядає, просто супер, дуже красиво. Ну і їзд з Луганську теж, звичайно, дуже красивий. Шановні друзі, славімо славетних нащадків козацького роду, котрі паркуються дуже гарно, дуже рівно. Супер, друзі, ви молодці, дуже патріотичний окрас. Ще, до речі, поки я знімав, один інвалід приїхав та побіг в інвалідницю. Шановні друзі, бачимо таку ситуацію постійно. Українці чомусь завжди ігнорують місця для інвалідів, не звертають уваги на розмітку і не вважають, що там стояти є чимось таким осудним і взагалі дуже некультурним. А ми поки навалюємо по варшавці.